Є така країна, Україна, дуже багато людей, які взагалі ніфіга не шарять в тому, що відбувається. Інноваційність, вперед, ми молодці, all the women independent. Я задрот, я пишаюся. І Мішель змінила дислокацію. Ти або станеш корупціонером, або нічого не досягнеш. Я впевнена, всім буде цікаво подивитися декларацію. Вони точно знають, як я заробила на цю велику гарну машину. Пахати. Кіра, за своїх порву. Всем привет! У нас сегодня бинго, 2 в 1. Одновременно экс-руководитель компании в 1000 человек, которая продана на миллиард Амазону. С другой стороны, руководитель партии «Голос» Кира Рудик. Привет. Да, всем привет. Я думаю, что всем интересно, в первую очередь, понятно, что руководитель, понятно, уже двойной руководитель и так далее, но всегда стоит человек в основе, да, личность. Вот хочется поговорить о тебе, вот как ты стала такой, какой ты есть. И мы изучили всю информацию, естественно. Ты родилась в Ужгороде. Так. Отец Ужгород-прибор, то есть техническая специальность, я недаром это подчеркиваю. Да. Мама полиглот. Вот. Ты в итоге технический человек с одной стороны, бэкграундом техническим, образованием техническим, и с классным английским, идеальным английским, да? У идеальный английский? Fluent. С другой стороны. Расскажи, как так получилось? Ты любила и папу, и маму, похоже, одинаково? И любишь? Так. Так. Моя мама, це не секрет, коли мені було 11 років, вона поїхала до Сполучених Штатів. І там з 11 до 19 я була дуже сильно самостійна. Тому мені вдавалося все, що мені вдавалося. І тут і мамин татовий вплив – це на те, щоб багато працювати завжди. Багато працювати і бути найкращим в тому, що ти робиш. Зараз це, напевно, моя основна претензія до них обох. Кожного разу, коли я телефоную, я кажу: ви могли мене навчити розслаблятися, могли навчитись мене чогось іншого, а ви навчили мене оце пахати. Тебе ще сестра молодша була? Так, чи є. Була, є. Я просто про той період кажу, про той період. Так, звичайно. Яка різниця у вас? 2 роки, рік і 9. Рік і 9. Вона також в політиці чи в бізнесі? Вона QA-менеджер. Тобто тестувальниця? Так, тобто ми з нею починали, по суті, вона йшла по моїх стопах, коли я була QA-інженером, вона теж була QA-інженером, і потім вверх. Розкажи для нас всіх, тому що наші глядачі це не лише IT, це ті, які думають, як в IT. Так. От що таке професія тестувальника? Що саме з 9 до 6 ранку треба робити на цій професії? Прискіпливо перевіряти, що програма працює правильно, що вона працює згідно з певним сводом правил, які хтось написав, або іноді і сам тестувальник написав, і включати здоровий глузд, яким чином вона повинна працювати. Тобто документація, вона найчастіше не ідеальна, і тому тестувальник – це людина, яка повинна і як технічний спеціаліст, і як кінечний користувач перевірити, що програма буде працювати добре, так як очікувано. Тому це одночасно і дуже творча робота, тому що ти повинен перевіряти багато різних речей. Ну і з іншого боку, це дуже така прискіплива, крок за кроком, дуже монотонна робота, коли ти все перевіряєш і ти не можеш відключити мізки, відволіктися, тому що кожного разу це відповідальний крок. Все, що ти робиш, це відповідальний крок. Багато запитували, які там мотиви піти з бізнесу в політику. Так? І багато там це масштаб, там 1000 людей чи мільйон, чи там 40 мільйонів. Чи слава Вакарчук? Як ви познайомилися? Нас познайомив спільний знайомий. Я пам'ятаю, там, знаєш, як кіно покадрово. Я їхала в неділю з йоги. Все було так чудово, в мене вже начебто вдавалося все на роботі. І я думала, зараз я видихну і, може, поїду в відпустку, все. І тут мені зателефонував і каже: слухай, Слава Вакарчук, він хоче попросити твого номера, щоб з тобою про щось зустрітися, переговорити. Ти ж розумієш, я була закохана в Славу десь з 11 років з Ужгороду. У мене все життя поетапно воно було пов'язано з піснями Океана Ельзи. Там, коли було холодна пісня, я пам'ятаю, я закінчувала школу, потім було «Я до тебе», це був перший, другий курс університету, я поцілувалася вперше під «Кішка, лукава кішка», я виходила заміж, я йшла під вінець, під «Така, як ти, буває раз на все життя». Клас. І тут Слава хоче зі мною зустрітися, щось зі мною поговорити. Він зателефонував,
І я думала, боже, хоч би це не був пренк, тому що це буде такий жорстокий пренк наді мною. Але це не був розіграш. І він назначив на 12 годину зустріч. Там в офісі на Саксаганській у нас ще було. Ну і я прокинулася, значить, в 6 ранку. І почала там собі крутити волосся, ще. Ну і ця дівчача штука, що, знаєш, у кожної є якийсь лак або гель, який ти лишаєш тільки для найсвятковіших випадків. Ти його ніколи не використовуєш. Ну і там за 2 години до виходу я ще нафукалась, і звичайно, він був якийсь там вже застарілий, і в мене знову все волосся, і ще на обличчя в око попало, я там бігаю по квартирі. Ну це був жах. Коли ми зустрічалися, в мене долоні потіли просто жахливо, і я переживала дуже. Це ж Слава в оплаті, це людина, яку я мріяла тільки, щоб колись підібратися до сцени. Ти ж розумієш, українська жінка, твоє життя складається з чого? Значить, раз в рік концерт Океан Ельзи, підібралась до сцени, не підібралась, була твоя улюблена пісня чи ні? І тут він в оплаті, це було, звісно, а потім ще він сказав, треба йти в політику. Він почув про мене історію, яку я теж розповідала спільним знайомим, про те, як мені було сумно, і як мене, знаєш, в мене є подружка, Соля, привіт, слово вкурвило. От як мене вкурвило, коли стало зрозуміло, що не буде напису Amazon Ukraine. Тому що ми країна третього світу, тому що з нами бізнес робити це, поки що компанії не роблять його великі, Facebook, Amazon. І всі мої ці мрії, вся робота, яку я робила до цього часу, що вони не справдяться тільки тому, що ми народилися в неправильній країні, в неправильний час. І що якщо я хочу ще раз побудувати компанію на 1000 людей, це буде дуже важко, тому що все максимум, який я зможу досягти, це продати її кудись за кордон. Угу. І цю історію розказали Славі. І Слава точно знав, на яку кнопочку треба натиснути, коли розмовляв зі мною. І він сказав, треба міняти країну для того, щоб ти потім могла повернутися і спокійно робити свій бізнес так, як ти цього хочеш, з міжнародними компаніями, з будь-якими інвесторами, щоб ти могла пишатися тим, що ти робиш, і робити це вільно. Клас. І я не сказала відразу так, тому що в мене за спиною було 1000 людей, за яких я відповідала, але я подумала, що треба це робити. Але емоційно в той час ти, на момент розмови так виглядаєш, ти вже емоційно, мабуть, знала внутрішню свою відповідь. Я знала, що такі можливості бувають, не можна казати, раз на все життя, але що вони трапляються рідко. Да, ми не знаємо, куди повернеться українська політика. Це ж такий перший такий дзвіночок, коли люди, не маючи жодного доторку до політики, пішли туди. І президент зараз показав, що це було можливо. І ми показали, що люди, які не просто зовсім не пов'язані з політикою, а люди, які не мають там великої кількості грошей, зв'язків, недоторкані до жодного з олігархів, вони можуть піти і змінювати. Скажи, які предмети у тебе в школі були улюблені? Я не случайно запитую. Мені цікаво, як порадити всім нашим глядачам, які дивляться і, можливо, думають про професію тестувальника. Так. От як в собі зрозуміти цей талант? Математика, фізика, англійська мова. Окей, технічна і англійська. Так, англійська мова – це супермаст. Насправді в школі, Мішель, насправді в школі все тепер воно буде, тепер ти будеш в шерсті білій. Враховуючи, що дівчата по всій Україні люблять котів, я думаю, що ми беремо переглядів. Тому, Мішель, нікуди не виходь. Так, насправді в школі в мене була англійська гарна для Ужгорода, і найкращу англійську я отримала в Могилянці, тому що там нас хорошенько, так здається мені, 12 годин на тиждень ми займалися англійською мовою. Дивись, я собі знаю, ти закінчила школу з золотою медаллю. Так. Перфекціонізм. Перфекціонізм. Я також закінчив золотою медаллю. Скажи щось в захист, вірніше, освіти, тому що в світі Джобси, Гейтси, всі інші, вони кинули освіту. От для підприємців, як ти думаєш, освіта, як? Освіта тобі потрібна не для того, що ти конкретно вивчиш. Вона потрібна не для того, щоб ти отримав знання, а щоб ти, по-перше, навчився отримувати знання, навчився ніколи не здаватися, коли ти отримуєш ці знання, і навчився дуже важко працювати. Тому що той, хто в школі задротнічає, то, скоріше всього, він буде далі і у своєму бізнесі задротнічати, і у своїй роботі. Тому що ти звик, що ти там не стаєш зі столу, поки ти не закінчив роботу. Ти сидиш до опівночі, тому що ти домовився, що ти прийдеш готовий з презентацією. А це дуже важливий скіл, це дуже важлива якість. Це зараз називається він такий обов'язковий. А насправді це просто звичка добре, плідно, правильно, ефективно працювати. Багато.
Таких людей не так багато насправді є в світі, і тому це велика перевага. Тобто ви так яскраво зараз нас обох назвали задротами. Так. Да. Ну, я задрот, я пишаюсь. У мене, здається, навіть десь була футболка така. Далі ти поступила в Могилянку, да? Так. Освіту ти, звичайно, вибрала також технічну спеціальність. У мене був вибір між журналістикою в КПІ і я поступила і туди, Мій туди, і технічну спеціальність в Могилянці. І я вибирала монеткою. На повному серйозі. Тому що мені хотілося і туди, і туди. І мені сподобалася більше Могилянка, тому що на той час, це був 2001 рік, в Могилянці була така супертехнічна річ, коли це було відкрите тестування, яке потім перевіряли магічним принтером. Значить, там і казали тобі, хто пройшов, хто не пройшов. Це здавалося тоді взагалі технології. І ну, це мене таке трошки мені зачепило. І потім монетка. Ну, тобто, так на так вийшло. Україна і Польща, да, там виявилися із совка десь приблизно в один час. Але Польща зараз там небожителі, да, в порівнянні з Україною, там просто і ЄС, і НАТО, і рівень життя. Да. Всі, хто був в Польщі, розуміють, про що я кажу. У тебе було якесь сприйняття, що в Україні не так до приходу в політику. Зараз дуже важливий момент, що ти вже рік подивилася з іншого боку, що ж відбувається не так. От яка одна-дві головні проблеми України? Олігархи. Це перше. Тому що все, що відбувається, це інтереси якогось з олігархів. IT – це була така дивина, яка не потрапляла в жодні інтереси, окрім сина Януковича колись, але, слава Богу, це пройшло. Якби зараз IT – це були інтереси якогось з олігархів, нам було б набагато важче в Україні, це точно. І друге – це застаріла система управління державного. Тобто, якщо щось реформувати, то треба реформувати те, яким чином працює наша держава. В Польщі це зробили набагато раніше, і вони мають вже результат. І це проблема всієї нашої державної машини. Ти можеш вийти і сказати, хочу, щоб все було чесно і прозоро, але цього не відбудеться. Це компанія, у якої CEO не може виконати задачі. Його рішення не є обов'язковими для виконання. Ну, і це найбільша проблема. Ну, точно. І тому такі люди, які можуть прийти до президента і сказати, ща я тебе все порішаю, я зараз пойду і все буде, і тобі не треба буде за це хвилюватися. Саме тому такі люди і зараз виграють в українській політиці. І це страшно, тому що такі люди дуже часто люди не з благими намірами. Вони один раз підтримують президента, нібито там якісь його обіцянці, а потім приходять за сплатою, да, по чеку. Абсолютно завжди. Ну, найгірша фраза в політиці, найнеприємніша, коли ти знаєш, що ситуація вже погана. Знаєш, як вона звучить? Набрався обязів. Це значить, що ти в боргах, які треба буде віддавати, їх буде дуже неприємно. Виглядає так, що Зеленський за рік набрався обязів. Дуже багато. І не тільки всередині країни, а ще це найгірше, ще ззовні. Після Могилянки ти працювала в Штатах. Чи не після зразу? Спочатку я працювала в Software Макіїв. Це була компанія аутсорсингова, але тоді це так не називалося. Це був такий початок, коли в IT ще не всі хотіли. І я туди пішла тестувальником з 3-го курсу. Я вже працювала інженером-тестувальником. Працювала до 2 чи 3 роки там. І як Штати з'явилися в цьому житті? Ну, потім в якийсь момент я вирішила, що оскільки в мене була можливість, в мене там була мама, поїхати подивитися, як там все працює, я поїхала і подивилася. Просто резюме подала? Так, ну це в Штатах виходить не так швидко, не так просто, як у нас. Це тут ти виходиш на ринок 2 дні, ну, в поганому випадку 3 дні. І ти отримуєш якісь пропозиції. Слушай, ти про себе розповідаєш. Не тільки. Я пам'ятаю, як навіть в Ring Ukraine, як ми набрали людей, там бувало таке, що ввечері тобі хтось телефонує і каже, ти там той чи інший посварився зі своїм босом, дзвони йому, дзвони, кажи. І ти такий, hello, як твої справи? Я чула, в тебе сьогодні був поганий день. В Ring Ukraine ніколи не буває поганих днів. Ми поважаємо людей. Тому, можливо, ти прийдеш до нас на інтерв'ю. Ну, бувало і таке. В Штатах це по-іншому. Ти можеш надсилати своє резюме там в мільйон місць. Тебе через місяць-два можуть проспівбесідувати і сказати, ми шукаємо людину з 1 січня. А це буде там серпень. Тому там достатньо повільно це йде, і люди повільніше змінюють роботу. Тому це було важче, ніж в Україні знайти роботу в Штатах. Я знайшла у стартапі і там працювала
рік з гаком. Сан-Франциско чи яке місце? Ні, це було Нью-Йорк. Нью-Йорк, окей. Я працювала апстейт. Перед тим, як влаштуватися на роботу, там якась історія є з твоєю професоркою, да, з MIT, яка тобі так. рекомендацію давала. Так, це історія, вона гарна, вона про те, що завжди треба мати коннекшени і з будь-якої ситуації дивись, що ти можеш з нею отримати на майбутнє. Значить, Могилянка. Ну, ви собі уявляєте, да, Могилянку десь вже на 4-5 курсі, коли всі вже працюють на різні пари, які вважаються непотрібними, ніхто не ходить. Я теж така вся молода, красива, енергічна і займаюся різними справами. І тут до нас приїжджає професорка з MIT з найбільш незрозумілим простій українській людині в 2004-2005 році предметом. Предмет називається «Чому піратство – це погано? Піратство в Україні в інших країнах». Це був час, це був золоті часи Петрівки, коли ти туди приходив, щоб собі купити різні диски. От я нещодавно, до речі, викидала отут всі, в мене була величезна пачка дисків, не викинула DVD РВ, тому що кожен знає, що це, коротше, явно треже, не можна викидати святе, звісно. Так от, і вона нам розказувала, ну, їй, по-перше, було самі цікаво зрозуміти, чому в якихось країнах піратство процвітає, а в якихось ні. Капітан очевидність, тому що в країнах, де ти не можеш собі дозволити купити платний софт, і коли його купити достатньо важко, то ти його, звичайно, піратиш. І вона приходила, вона у нас це питала, розказувала, як це в інших країнах. Ну, це було, скажімо так, середньої цікавості. Але вона була професорка з MIT, тому я чесненько приходила, здавала всі там лабораторії, я сиділа на першому ряду і їй задавала питання по типу: «Ой, професор, а що ви думаєте про це, а що ви думаєте про це?» Ну, в такому дусі. Задрот номер 2. Значить, курс закінчився через якийсь час і все. Ну, тобто ми з нею більше не спілкувалися. Але в мене контакти лишилися. І тому, коли я приїхала в Штати, в Штатах найбільш важлива річ – це, щоб про тебе міг хтось сказати і дати тобі рекомендацію. Це стосується і того, як ти орендуєш квартиру, треба, щоб хтось за тебе поручився. Коли ти йдеш в банк відкривати перший раз рахунок, то також треба, щоб хтось був, ну, той, хто за тебе впишеться і скаже, що ти існуєш. Ну і таке інше. І я написала їй листа, написала: «Доброго дня, професор, ви мене, напевно, не пам'ятаєте, але я отака-така, ви в Україні, ви змінили моє життя, і тепер я в Америці. Чи могли б ви, будь ласка, мені допомогти з рекомендацією?» Вона написала: «Ой, звичайно, так, пам'ятаю». Так, вона, ну, я не знаю, чи вона згадала, але це було не так важливо. Важливо було те, що вона написала рекомендацію, дуже дженерик, але це була рекомендація професорки з MIT. А мені, це моя ще інша улюблена фраза в житті: «Ви мене тільки пустіть». А там далі... Тому я за цю рекомендацію і вже шукала роботу. Ті там... Так. Мама і наразі в Нью-Йорку проживає, так? Так. А якщо не секрет, от яким чином вдалося чи виїхати, чи в зв'язку з чим матері вдалося виїхати? Це були дуже важкі часи. Тому зараз весь час у політиці я кажу, що ми повинні робити все, що завгодно, щоб не допустити повернення 90-х років. У нас банально не було роботи в Ужгороді і не було, ну, грошей на найбільш необхідне. І тоді була можливість, мамі запропонували роботу в Америці. Круто. І тому що в неї були якісь знайомі, які колись приїжджали в інтуристі, вона їм допомагала, і вони її запросили. І вона поїхала тоді. Ну, ти собі можеш уявити, так, зараз ми вже такі дорослі. От вона була на декілька років старша, ніж я зараз, і в неї були маленькі діти, яких їй потрібно було покинути, щоб поїхати заробляти гроші. Я б хотіла зараз все зробити для того, щоб ніхто в світі ніколи, ну, принаймні в Україні, ніколи не переживав подібного. Тому що це, я ніколи не зможу, це найголовніше, да? Мама, не це зможу зрозуміти, що вона переживала, і, напевно, ніколи не зможу пофіксити цього. А зараз би дуже хотілося. Ну, це лише те, що вона переживала, як ти переживала. А я думаю, що тут, знаєш, це мені дало більше плюсів, ніж мінусів. Коли в 16 років я приїхала до Києва, я вже вміла все. Я була дуже самостійна, і тому тут таке. Оця історія з ФОП. Мені так виглядає, от я і ти також, на багатьох зустрічах ми присутні і так далі. Завести ФОП в штат, це виглядає так, як фетиш, штат заради штату. Тобто я не бачу жодного дослідження, яке каже, що зараз було 5 мільярдів, а тепер буде 20 мільярдів доларів, коли буде в штаті. Тут такого немає. Просто виглядає, от так правильно. От якби, от давайте от просто зробимо щось для галочки. Яка твоя думка от з того приводу, що в IT-індустрії дійсно використовується ФОП? Я думаю, що зараз це єдиний спосіб для IT-індустрії розвиватися і рухатися вперед. Коли ми останній раз зустрічалися з цього приводу, у нас
було майбутнє попереду. Ми збиралися прийняти новий трудовий кодекс, який би дозволив IT працювати легше і мати можливість бути прозорими для іноземних інвесторів. І я думаю, це добре мати таку опцію. Але зараз новий трудовий кодекс не на горизонті. І тому ми повертаємося до основного правила, яке існує у бізнесі. Якщо щось працює, не ламай. Наразі це історія, яка не розвивається. Наразі робота над трудовим кодексом зупинена, і я думаю, що до кінця року вона не буде відновленою. Після цього періоду в Штатах вирішили повернутися в Україну, робити свій бізнес. І я так точно не знаю. Типу, да. Моє запитання в тому, що десь в той час, я так розумію, приблизно в той час, ти якраз познайомилася з Джейсоном Мітюрою. Так. Я повернулася в Україну з двох причин. По-перше, мене тут чекав жених. І я повернулася, тому що я вирішила, ну все, тепер я буду... Все, тепер не зрозуміло. Для дівчат кар'єра, все Звичайно, інше, це я всюди кажу, кар'єра, там, all the women independent. Насправді, як це, на ручки. Я повернулася, почала бізнес. Я працювала тут і у компанії, і вже почала робити свій аутстафінг. В принципі, на ту компанію, в якій я працювала в Америці, на стартап. І так, я познайомилася з Джейсоном, який в той час працював у В'юдлі. Це був перший екзит такий великий український в компанії Google. $45 мільйонів. Так. Vudl – це ж face recognition, да, розпізнавання облич. Так, це було розпізнавання облич, воно було трошки раніше свого часу. Тому що тоді не було ні процесінгових можливостей для того, щоб їх там в телефони впихнути, ні потреби. На той час це видавалося взагалі чимось, що робиться, незрозуміло для чого. Але технологія була, і Google її купив. Я скажу для наших глядачів, що це дійсно перший знаковий історичний продаж компанії, да, за $45 мільйонів. Якщо ми кажемо про Ring за мільярд, це вже така найбільш яскрава остання історія, а це була перша. Ну що цікаво, що і там Джейсон, да, має. Оцей бізнес аутстафінговий, це якимось чином було в партнерстві з Джейсоном чи ні спочатку? Тоді ні. Це було моє персональне, а потім у партнерстві з іншими людьми. Але ми пересікалися і там, і там. І в Штатах, і в Україні мається. Так. Далі, от буквально, як я прочитав в одній статті, був такий собі Джемі. Так. От. В нього вже було декілька компаній, яких він продав. Але вони, як він сам каже, за $1 мільйон продав, це те ж саме, що в Україні для наших глядачів, знову ж таки, там 100 тисяч гривень. Ну, тобто в Америці $1 мільйон – це ні про що. Розмінна монета, так. Так. І він пішов знову в гараж, який його надихає, і, відповідно, зробив оцей пристрій, самий перший прототип цього дзвінка в двері, Так. Ring. І в статті далі так написано. В якийсь момент певний Кіра і Джейсон його переконали, що треба йти в тому числі в Україну за розробкою. І саме після цього моменту Джемі якби залишився фаундером, Джейсон став CEO, тобто генеральним директором, якщо хтось з глядачів не розуміє CEO. І якраз ти стала COO, тобто операційним або виконавчим директором. Так. Розказую в деталях, як це було. Компанія Ring на момент, коли в ній з'явилися Джейсон, я і інші люди, вона вже існувала, вона вже продавала дзвінки, там підняла раунд, і ми війшли туди як люди, які допомогли компанії розвиватися і рости далі. Тобто, що відбувається з твоїм стартапом в Силіконовій долині? Як звичайно. Ти вкладаєш гроші, тестуєш продукт, він починає розвиватися, а потім тобі потрібно різко скейлитись, різко рости. Якщо робити це в долині або в Лос-Анджелесі, це робити дуже дорого і дуже важко, тому що людей не вистачає. Всюди людей не вистачає, але там особливо їх справді не вистачає. І в цей момент, коли компанія була у цьому на етапі скейлінгу, з'явилися в житті Джеймі я і Джейсон, які йому казали, це можна зробити швидше і дешевше, і краще в Україні. Те, що ми пропонували на той момент, це R&D-центр. Будь-яка крута компанія має мати R&D-центр. R&D-центр, який буде займатися Computer Vision, Machine Learning. На той час це був суперхайп. Це було початок, де таких спеціалістів було не так багато в принципі в світі. В Україні їх було, я не знаю, 16-й рік,
Ну, може 100, ну, може 200. Ну, не дуже багато. Насправді це був перехід математиків і тих, хто займався статистикою, в те, щоб вони ставали machine learning спеціалістами. Для глядачів це штучний інтелект. Фактично. Так, штучний інтелект. І ми запропонували відкрити офіс в Україні, який буде займатися вирішенням існуючих проблем. Існуючі проблеми у розпізнаванні образів, їх дуже багато, і придумувати щось нове, чого ще не придумували раніше. Про цей пристрій, да, який протягом за мільярд. Тобто це фактично дверний дзвінок, Так. це фактично камера. І коли хтось підходить, ну хтось, грабіжник, наприклад, да, то оця камера зв'язується з телефоном власника. Навіть власник не в домі, там десь на іншому континенті, дає йому сигнал, і він може що? Може включити і подивитися на того, хто прийшов, да, або дати сигнал в поліцію. Не тільки грабіжник. Тут же це потім стали грабіжники. А спочатку це була просто людина, яка або проходить повз двері, повз дзвінок, або підходить до дверей і дзвонить в дзвінок. На телефон приходить повідомлення, і ти можеш поспілкуватися з людиною. Пишеться відео, яке зберігається, і ти можеш вмикнути сирену. І тут питання таке: по-перше, ти можеш потім передивитися всі відео, хто проходив, що відбувалося під твоїм будинком, тобто на кожен рух буде писатися відео. По-друге, ти можеш відповісти, якщо ти не вдома. Ну і по-третє, ти можеш якимось чином зреагувати. І це такий розумний домофон, який підключений до твого телефону. Окей. Ага. І Мішель змінила дислокацію. Вона логічно почувствувала природню зміну розмови. Да? Так, вона така, ну ладно, тепер ти. Я чувствую, як в облаках сніга. В одному з цих інтерв'ю ти казала, що якщо б Amazon запитав про Україну якусь довідку, да, то їм дали довідку про маски-шоу. Так. Ти є одною з авторок законопроекту «Маски-шоу СТОП-3». Так. Прокоментуй про це. Тобто, ти думаєш, цей закон змінить щось на відміну від першого і другого, який був при минулій Раді і так далі? Ну, ти знаєш, це ж така боротьба в кішки-мишки між бізнесом та правоохоронцями, де бізнес намагається відстояти свою можливість працювати вільно, а правоохоронці намагаються відстояти можливість під маркою виконання певних задач, можливість кошмарити бізнес так, як їм потрібно. Це never-ending story. Закон «Маски-шоу СТОП-3» в співавторстві з тобою, який так поговорили. Так, поговорили, який повинен зробити, тобто це крок бізнесу насправді вперед. Ну, яка ситуація? Давай коротше. Якщо є якась карна справа, і вона стосується IT-компанії або будь-якої технологічної компанії, зараз правоохоронці можуть вилучити техніку без будь-яких проблем, без будь-яких постанов додаткових, без будь-якої причини. Тепер, після прийняття цього закону, якщо потрібна інформація, ми кажемо, не знаю, там порнографія дитяча або ще щось, тоді правоохоронці повинні скопіювати її собі і не вилучати техніку. Якщо потрібна техніка, тоді компанія може скопіювати собі всю інформацію і таким чином продовжувати працювати. Так. Це ж дуже логічно. І так в Європі і в Штатах. Так, працює в Європі і Штатах. Так, ми дійсно можемо, знаєш, працювати паритетно, де правоохоронці роблять те, що їм потрібно, і бізнес продовжує працювати до моменту, коли буде доведено, що є якась проблема. Але насправді зараз є багато питань з тим, чи взагалі винесуть цей законопроект в зал. Чому? Скажу тобі, правоохоронний комітет говорить, у нас не вистачає коштів на те, щоб мати такі сервери, коли можна буде скопіювати всі дані. Ну, це довга історія, ми всередині цієї історії боремося. Скоро, я думаю, будуть результати, де я розкажу тобі, як там у нас справи. Але ми завжди будемо працювати у ці кошки-мишки, якщо не буде реформи правоохоронної системи. Хто працював в бізнесі, знають, що великі зміни вони не відбуваються швидко, вони відбуваються поступово. Ну, а як це продати на виборах? Сказати, я прийду, але краще вам буде тільки через 10 років. Але це правда, яка існує і яка є, і про яку треба чесно говорити. Вірніше, я просто був ошалів, насправді, від геніального маркетингу. Тобто, фактично, от є цей пристрій. Він чудовий, але це ж одна історія. Тобто, про те, що він чудовий, наприклад, знає Джемі, Кіра і Джейсон. Так? Американці не знають. 330 мільйонів американців не знають. І тут геніальний маркетинг.
Тобто, як нам відкрити, якби, умовно кажучи, Apple Store або якесь представництво продажне у всіх штатах, у всіх містах? А такі підрозділи вже існують насправді. Це підрозділи поліції. Так. Тобто це просто геніальний маркетинг, тому що співпраця Рінга з поліцією привела до того, що поліція почала рекомендувати широко встановлення Рінгу. Яку проблему ми вирішували? Таку саму, в принципі, яка зараз існує там в Україні у всіх suburbs Києва. В Америці дуже багато маленьких містечок, які собі не можуть дозволити поліцейський участок. І вони таким чином об'єднуються там в 3-4 міста для того, щоб орендувати один поліцейський відділ, один пожежний відділ, одну швидку допомогу, яка буде обслуговувати усі ці місця. Але ж це дешево, але не дуже ефективно, тому що коли в тебе щось відбувається, в тебе крадуть щось з-під дверей, то час, поки поліція приїде, в таких містечках, він дуже довгий. Це питання вирішував Рінг. Того, що ти, по-перше, відчуваєш, що ти знаєш, можеш контролювати, що відбувається в тебе перед будинком, за будинком. І, по-друге, якщо ти вдома, ти знаєш це, і коли ти не вдома, ти розумієш, що насправді відбувається. Тобто ти можеш не тільки забезпечити безпеку собі, але й своїм рідним також. І це було дуже круто. Ми стільки історій, яких я можу розказати про те, що відбувається, люди діляться своїми відео, що відбувається в них перед домом, це просто там. Починаючи від дуже хороших історій, де там, ми засняли, як у нас прийшов ведмедик там попити водички, або там у нас зайчики отак от по ночах бігали по газону, закінчуючи дуже стрьомними історіями про, наприклад, маньяка, який звик облизувати ручки дверей. І його таким чином спіймали. Психопат. Психопати, да, але таке відбувається. Ми не знаємо, чи не облизував хтось ручку дверей. Переведи місію компанії Ring. Fuck crime. Це не місія компанії Ring. Місія компанії Ring – to reduce crimes in neighborhoods. Знижувати кількість злочинів у жилих кварталах. Fuck crime – це придумали ми в Києві. Це був слоган, який казав, що ми боремося зі злочинами і ми працюємо проти поганих хлопців за хороших хлопців, які намагаються захистити свій дім і своє володіння. 97% продажів в Штатах, там 10 мільйонів примірників. В Україні я можу купити цей дзвінок? Там 100 баксів коштує? Ні. Ні, не можеш. Тому що його можна зняти в тебе з дверей і продати на радіоринку. І тобі буде вигідніше його зняти з дверей і продати на радіоринку, ніж те, що тебе зловить потенційний український поліцейський і щось тобі впаяє, якусь адміністративку. В Штатах, якщо ти вкрав дзвінок, то це в тебе лягає на твій файл назавжди, тебе, скоріше всього, знайдуть, і, скоріше всього, це тобі там потім не дасть можливості знайти гарну роботу і так далі. Тому в Штатах це робиться дуже рідко. В Україні ми тестували ринок, це відбулося б дуже часто, саме тому поки що немає ніякого змісту. Дивись, мене просто насправді шокувала в якомусь хорошому сенсі інформація, що там останній рік, коли ти працював в Рінгу, або там 2 роки, я не знаю, але після угоди з Amazon, щороку до України ви запрошували, або вони самі приїжджали, 800 американців на рік. Не тільки американців. З глобального Амазону, я так розумію, так. Да? Будь-хто. І я знову ж скажу нюанс. І коли з мого досвіду, коли я вперше запрошую, наприклад, американців до України, він не дуже поспішає виходити з літака, він думає, що там індіанці не згадували, бігають і так далі. Тобто, яка у вас програма була для них, як ви з цим справлялися? По-перше, це була частина роботи – зробити так, щоб збільшити і покращити імідж України всередині Амазону. Ми дуже так прицільно над цим працювали. Тому що коли ти працюєш і розмовляєш з людьми putting name to the face, це набагато легше, по-перше. А по-друге, люди повинні... Моя задача була зробити так, щоб люди, які їхали звідси, могли розказувати, що Україна – це вау. Тому, по-перше, люди приїжджали сюди великими групами, щоб працювати, там команди знайомилися, співпрацювали і таке інше. У нас була затверджена програма, яку ми придумували. Це зустріч в аеропорту, це екскурсія по Києву, різні українські ресторани з українською кухнею. Це команди ходили разом там в кафешки. Ми придумували потім тур по офісах, які у нас по Києву, щоб показати, що ми не тільки там те, що ти побачиш, а ще щось інше. Ми оточували
оточували людину максимальною заботою, максимальною турботою, максимальним піклуванням, який взагалі можливо було. Потім у нас були подаруночки, тобто там були такі львівські солодощі, і я писала, там була така роздруківка, написано було: це для того, щоб тобі не потрібно було купляти сувеніри, можеш сказати своїй дружині або дівчині, що ти про неї піклуєшся. І вони такі казали: о, це так мило з вашого боку, дякую. Ми давали з собою футболки з напису і «Fuck crime» і іншими. І люди їхали звідси, вони казали: ну, Україна, по-перше, вона нас дуже здивувала, а по-друге, люди були дуже щирі, і ті, хто проявляли дійсно дуже багато до нас і цікавості, і піклування. Ну, і таким чином імідж України покращувався, але і взаємодії з людьми, особливо з інших команд, ну, вони ставали кращими, це правда. Ти вже чула про цю нову ініціативу «Дія Сіті», яка називається, яка окрема зона для резидентів, якісь особливі умови податкові. В першу чергу, знову ж таки, на IT. Мені взагалі завжди так викликає подив. У нас олігархи, ти сказала, ключова проблема сама. Так? В деяких інтерв'ю ти казала, що дивіться, перша проблема взагалі суд, а вже потім все інше, воно пов'язане. Є у нас ще вимивання ПДВ з бюджету, є сірий імпорт і так далі. Але у нас завжди щось, ми реформуємо IT в першу чергу. Я думаю, що це хороша ідея, але вона, знову ж, довготривала. Я не впевнена, що у нас зараз у всіх є можливість її виконати. Тому, звичайно, працювати над нею потрібно, звичайно, потрібно готувати і підтримувати закони, але в той момент, коли за неї потрібно буде проголосувати, а там ще, хочу нагадати, там зміни до Конституції, тому що, щоб ввести британське право в Україну, це зміна Конституції. Це боротьба з тими самими судами зараз і з тими самими правоохоронцями, які, звичайно, будуть проти того, щоб на території України була десь вотчина, яка їм не підлегла. І в якийсь момент треба буде, щоб коли це все склеїться, щоб проголосувала конституційна більшість. Чи буде вона на той момент? В мене є великі застереження, я не впевнена. Тому працювати над цим, звичайно, потрібно, тому що, як ми бачили на початку року, коли є гарні закони, які повністю готові, то є таке вікно Вертона, де політична воля і загальна підтримка може ці закони виконати. Зараз дії Сіті, я думаю, це такий об'ємний великий проєкт. Він не дасть політичних бенефітів в короткотерміновій перспективі. Ну, це займе дуже багато часу. По-перше, я дуже багато бачу тих інтерв'ю щодо як запрошувати людей до компанії. Ви дуже агресивно росли якийсь час. Да? Що, дивіться, ви там якось працювали, там, умовно кажучи, ви були з версією з собою 1.0, але в рінгу ви можете стати 2.0 краще. І ти казала, що рецепт запрошення людей – це, звичайно, зробити їх краще. Ну, це все чудово звучить, але я це не купую. Да? Ти це не купуєш, але ми виросли дуже швидко. Ні, я розумію. Я просто розумію, що крім цього, якби верхньої частини айсбергу, є якась нижня частина. Чи може якісь історії, можливо, пов'язані якимись звільненнями з рінга і так далі, ти можеш згадати? От інша сторона монети. Ну, в мене є моя улюблена історія про звільнення з рінга. Це той момент, коли я зрозуміла, що потрібен голова Служби безпеки. Значить, ми були в бізнес-центрі, ми знімали поверх, і у нас, знаєш, не було цієї людини, яка є в кожній компанії, це чоловік, йому там 40 плюс років, він носить, і навіть в айтішній компанії, костюм. Колишній працівник органів. Він абсолютно точно колишній працівник органів, він абсолютно точно не говорить англійською мовою, його всі ненавидять. І ніхто точно не розуміє, чим він займається, особливо в айтішній компанії, і він сидить в окремому кабінеті, і там написано «Голова Служби безпеки». України. Значить, я думала, у нас такого не буде, тому що у нас все буде по-іншому. І коли мене питали: Кіра, а як у вас з безпекою? Я казала: у нас є карточки на вход в бізнес-центр і в офіс. У нас все добре і безпечно. І це було все до моменту, коли мені і дамам HR довелося звільняти людину. Причому ми точно знали, що він не захоче бути звільненим. Ми знали вже, що це була дуже експресивна людина, і що він буде там казати, що він не хоче бути звільненим, і що ми собі дозволяємо, і так далі. І це таке звільнення, коли ти кличеш людину до себе поговорити, а хтось інший пакує його всі речі. Кошмар. Таке буває, особливо коли там у цієї людини є доступ до внутрішньої інфраструктури, і тобі потрібно, як орліце, захищати внутрішню інфраструктуру компанії. Ну і ми зібралися, і ми кажемо: зараз ми до нього підійдемо, ми йому скажемо: уходи, сьогодні твій останній день.
От. І Ти хтось там каже, уволена. да, ти іди сьогодні, іди звідси. Ось документи, ти повинен їх підписати і потім йди. Ми тобі виплатимо там за 2 тижні. І, звичайно, ми так зібралися до дружки, такі, типу, ну ми йому скажемо, ми молодці. Ми, всі місці пішли? Да, ми пішли разом. Історія була дуже негарна, вона була дуже погана. Ми залучали інших програмістів. Там була історія, де людина трималася за стіл і казала, я нікуди не пойду, завтра я прийду сюди опять. Таке буває. Не лише в фільмах таке буває. Таке буває не лише в фільмах. Я після того, от мене немає сідого волосся, але воно трошки десь є. Це був величезний стрес. І дуже позорно, тому що, ну ти розумієш, як програмісти, які сидять в open space, дивляться на це все. Тобто це такий безплатний цирк, де, слава Богу, що ніхто не ставав на його сторону. І це мене дуже багато чому навчило. У нас пройшов тиждень, і у нас з'явився чоловік. Він був в костюмі. Всі на нього дивилися і перешептувалися, тому що він ходив. Він не розумів нічого, що відбувається в компанії, і сидів в окремому кабінеті. Це був голова Служби безпеки. І з тих пір у нас безпека – це дуже-дуже важлива частина роботи. І не знає англійської. Чи Він знає? абсолютно не знає англійської. Я просто пам'ятаю, ми з тобою зустрічалися десь той час. І ти казала, що ти шукаєш, що англійська для тебе якби дуже важлива. Але не вдалося, так? Ти знаєш, він потім вивчив англійську на такому рівні, щоб під час вже due diligence мати можливість розказати, що у нас відбувається де. Ну, це був не fluent English. Тобто, якщо ти береш людину, яка працювала в органах, яка дійсно хороший спеціаліст з безпеки, то, скоріше всього, англійська – це... Після угоди з Amazon була інформація, що якраз Amazon там планує бачити якимось чином інтеграцію оцього штучного інтелекту Алекси з Рінгом. Це вже відбувається, тобто яким чином? Просто простими словами. Штучний інтелект Алекси, він інтегрований з Рінгом, був, ще до угоди. Ще до угоди у нас були такі проекти. Це не штучний інтелект, це просто аналіз даних, який відбувався функціоналу Алекси з дзвінком. Тобто Алекса як хаб розумного дому, який випускає Amazon, він інтегрується майже з усіма девайсами, які ти можеш собі уявити. І в тому числі він інтегрувався з Рінгом. Ну дійсно, Рінг таке прямо чудове доповнення до цього розумного дому, взагалі так. ідеї. Знаєш, як моя мама каже, що розумний дім – це коли кожної техніки є своя власна думка про щось. Ще коли тобі каже холодильник, що тобі не вистачає якоїсь їжі, що тобі дзвінок каже, ой, тут якось небезпечно, і у всіх є якась своя думка. Тому я думаю, наші батьки не пристосовані до розумного дому, вони говорять, ні, спасіба, тут тільки я вважаю, що правильно. Окей, під час угоди з Амазоном Джемі розбагатів приблизно $100 мільйонів, що на 10% тут було щось приблизно. Шакіл О'Ніл розбагатів. Шакіл О'Ніл, зірка НБА. Я там також не розголошується, яка була доля, але він якби не безкоштовно підтримував з піаром. Тебе також була доля, я розумію, деяка, певна. Ну, я отримала гарний бонус під час продажу. Тобто не доля, це був все ж таки бонус. Це був бонус. Всім ж цікаво. Ну, звичайно. Зараз я впевнена, всім буде цікаво подивитися декларацію, тому що всі сподіваються, що там буде якась сума схожа з мільярдом. Там її не буде, особливо для людей, які розуміють, яким чином працює інвестиційна діяльність. Ні, там не буде чогось схожого на мільярд. Криза і карантин. Які твої прогнози? Зараз багато кажуть, там і 21 рік, 22 я читав, навіть 23 рік, що економіка почне відновлюватися. Що і точки зору для України? Чого очікувати? Як ти бачиш наступний рік-два? До чого готуватися? Ну, готуватися до кризи – це 100%. Тобто економічна, так. Вона буде економічна, я думаю, що вона буде в якійсь мірі політична, вона буде соціальна, тому що зараз ми очікуємо, що буде друга хвиля захворюваності восени, коли буде важко зрозуміти, що коронавірус, а що ОРВІ, люди будуть панікувати. Ну, це очікувано, всі країни світу очікують, що це станеться, і нам потрібно очікувати. Це готуватися до цих криз, бізнес максимально діджиталізувати, наскільки взагалі це можливо. І що буде відбуватися в економіці, і світовій, і в нашій, це такий протекціонізм, тому що ми виявили, що зараз всі виявили, що це погано, коли маски або дезінфектор робиться в Китаї, тому що ти отримаєш його останній, тому що ти отримаєш його пізно, і треба його виробляти в себе. Ми будемо бачити, що все більше і малих бізнесів будуть утворюватися в Україні з несприятливих умовах, але вони будуть, тому що коли є попит, пропозиція з'явиться. І ми будемо бачити, що всі галузі будуть так чи інакше переформатовуватися
під наступну хвилю епідемії і під інші можливі епідемії. Перше, розвиток IT, технологій. Зараз по факту ті проблеми, які були в Україні, як України, там, із якою не хочуть працювати чомусь великі корпорації, зараз кожен програміст це стає цей квадратик у зумі, де б ти не знаходився. Так. Це вже віддалена робота, як би ти її не називав. Тому це велика можливість. Зараз економіка, світ отримує цей останній такий величезний поштовх для того, щоб перейти на цифрову економіку. Всі, хто навіть не хотів, зараз розуміють, що це вже не вибір. Ну, а друге – це виробництво. Малі і середні бізнеси, великі бізнеси зараз, які все купляють у Китаї, їм доведеться навчитися виробляти щось в Україні. Це неприємно, ми знаємо всі ризики, з чим це пов'язані, але в якийсь момент може не бути вибору. Саме тому це можливість для нас, як для країни. Що стосується ринга, ну кажуть, що там великі компанії, великі продажі це в першу чергу якісь цінності, тобто не лише хард-сторона, а цінності, софт-сторона. Ми вже трохи торкнулися місії, пов'язані там факт крайм, складена місія, інша місія, чудово. А якщо цінність, яка головна цінність, одна чи дві ринга? Ринга як великої корпорації, ну найбільше це безпека. Okay. Безпека і це користувач перший. Тобто, що ми йдемо від користувача. А в Україні? В Україні для R&D це було скоріше інноваційність, взаємодопомога і робити те, чого ніхто ніколи не робив. Дивись, виглядає знову ж таки дуже я розумію, так. Сахарно, чи з цукром, все чудово. Так. Але насправді кожна там цінність, воно знову ж таки має дві сторони монети. Так. Наприклад, там у нас компанія є з цінністю і прозорість. І насправді я, наприклад, коли постійно ми звільняємо людей, я на всю компанію кажу прямо, чому звільнили. Так. І я впевнений, що тим людям, які у нас пішли, їм це доносять. Тобто це не дуже плюс. Але я це роблю, я думаю, що там буде цінності більше від того. От якийсь такий приклад тримати цінностями хоча б з однією з цих трьох, коли це не лише в плюс, а коли ти страждала, прям тобі боліло від того, що тобі треба було цю цінність реалізувати, але це не так просто, як здається. Давай я здалеку почну. Значить, у нас була історія, де ми ці цінності з себе витягали з Максом Ромінським. Привіт, Макс. Сподіваюсь, ти нас дивишся. Дуже дякую тобі за все. Значить, де ми намагалися знайти, які у нас цінності, не такі, що ми вішаємо їх хтось. Інноваційність, вперед, ми молодці, ми найкращі, ми любимо одне одного, командна робота і так далі. А ми говорили про те, що там ми збиралися групками менеджерів на цих тренінгах, де ми говорили, добре, от у нас, слава Богу, у нас не було такої історії, що нам когось треба було звільняти, коли це такий, знаєш, massive cut, коли треба. А от якщо у тебе є там зараз кожного там по команді в 30-40 людей, якщо тобі треба їх почати звільняти, кого ти звільниш першого? І тоді виявляється, що цінність – це не зовсім те, що висить на стіні, а це ти звільняєш кого? На кого не можеш покластися. Потім звільняєш того, хто бере на себе роботу і її виконує, але не допомагає іншим. Того, хто робить погану документацію і так далі. І з цього виявляється, що цінності твої, які ти витягаєш там для себе, як там топ-менеджер, для групи топ-менеджерів, вони можуть взагалі відрізнятися від того, які є цінності в компанії. Це дуже... Хештег «много думав». Повернемося до історії. Значить, цінність про те, що ми робимо те, чого ніхто не робив в світі. Це дуже дорого завжди. І це відділи по 30-50 людей, які починають робити щось круте і інноваційне. Потім ти через рік перевіряєш, скільки вони витратили, і що їм треба буде ще витратити 2, 3, 4, 5. І ти розумієш, що... щоб виконувати, щоб дійсно до чогось прийти, тобі треба буде витрачати велику кількість грошей. Потім ребята, ви, звісно, молодці. Ні, ти кажеш, ви, звісно, молодці, і розумієш, скільки ще треба буде витратити, щоб вони дійшли до цілі, а потім приходиш до борди директорів, які тобі кажуть, чому там відділ стільки-то людей зжирає таку велику кількість грошей, зараз ми відмінимо ці бенефіти, і ти говориш, добре, відміняйте, але ми хочемо залишити для себе R&D всередині R&D, для того, щоб ми робили якісь прориви. Тому що це важливо, тому що це те, що тримає нас разом. Хочу сказати, що майже завжди мені вдавалося от на ці ballsy moves
Не знаю, як це перекласти гарними словами. Але вони вдавалися і нам залишали можливості. Але кожного разу це був величезний стрес і така велика підготовка про те, що зараз вони скажуть, ну, добре, зараз ти така розумна, от в тебе там є скількись мільйонів доларів, ти можеш їх витратити або, не знаю, там на те, щоб підняти всім зарплату, або лиши собі R&D центр. І ну, треба було якимось чином відповідати на це. Але це і те, що тримало, це те, що ти мені питав, це те, що тримало найкращих людей, що вони могли долучатися не тільки до того, щоб там, не знаю, там, фіксити баги і йти по roadmap. Супер сексі, звісно ж, звучить, але що вони могли ще робити щось, що вони там придумали, і давайте, і компанія цим займеться. Ну круто, бачиш, це якраз і була твоя роль, да, фактично, як керівника офісу в Україні, тобто відстоювати своїх людей. Да. Ну, так. Вірніше, знаходити, тут не те, що відстоювати лише одну сторону, між двома сторонами знаходити компроміс. Давай по-іншому. Знаєш, в чому є різниця між чоловіками та жінками на керівних ролях? До самого цікавого. До самого цікавого. Значить, у чоловіка дуже просто і правильно йде. От кажу тобі, що от тобі це треба зробити, ти йдеш і робиш. Або ти саме приходиш це. до мене, Не саме це, це. а от це. А ти до мене приходиш до мене, потім і просиш, ти просиш в основному там за себе, за свою команду, і тобі це легше набагато робити. У жінок по-іншому. Жінки за себе просять дуже рідко. І на 1000 людях я це бачила прям, ну, не знаю, в 100% випадків. Тобто, по-перше, жінки дуже рідко просять підвищення зарплатні, ну, гарно, не емоційно, ефективно. Вони говорять, я б хотіла підвищення зарплатні. Це взагалі дуже довга історія. По-друге, жінки дуже погано відстоюють себе. Але жінки фантастично відстоюють свою команду. Набагато краще, ніж чоловіки. Відстоюють команду в такому, що вони знають, це відповідальність, це моя там, не знаю, що завгодно. Моя сім'я, моя команда, вони від мене залежать. Скажи жінці, там, тобі треба, не знаю, там, з кимось вступити в бійку для того, щоб захистити команду, вона піде. І вона буде набагато ефективніше, ніж чоловік, тому що оце захисниця, берегиня, воно у нас є. Тому у мене була тоді ідеальна позиція, тому що я знала, що в мене взагалі нема принципів, нема лімітів, нема нічого, що я б не зробила для того, щоб захистити своїх. Напевно, найстрашніша така історія для мене, от якщо спитати, який був такий найбільший стрес, ну це там їх було багато, їх 3, напевно, чи 4 таких серйозних. Коли нас намагалися віджати з нашої будівлі. В Україні? В Україні. Тобто ну, до нас прийшов, там змінювався власник, і новий власник сказав, що він нам не буде давати більше оренди, і не буде давати оренди там якоїсь частини, і збільшує її там на 30%. І я тоді прийшла і сказала, ми тоді з'їжджаємо завтра. Ти була готова з'їхати? Ні, ти що? Це був не тільки блеф, ну тому що я знала, що зараз це був такий час, коли знайти не можна буде місце, нам треба розширятися. У нас вже всі друг на дружки на голові сиділи, нам це було критично важливо, щоб вони нам дали той інший кусок, який приміщень. Варіантів просто не було, ми не могли з'їхати, і я пам'ятаю, як мені було страшно приходити і казати, інакше ми з'їжджаємо завтра. І вони сказали, ти цього не зробиш. І я сказала, watch me, ви увидите, що я можу зробити. У мене тут сидить 500 людей, за яких я відповідаю. Якщо потрібно, я їх всіх зніму і з'їду і не заплачу вам ні копійки. Тому вирішуйте, що ви хочете робити. Якби це треба було мені, я така, типу, ну, хорошо. Коли це люди, це зовсім інше. Це інший рівень відповідальності, інший рівень того, коли ти влазиш в драку для того, тому що за тобою велика кількість людей. Кіра, за своїх порву. Так, я, кстати, ти знаєш, що це? Це те, що коли мене обирали головою партії, я закінчила свою фразу. Я казала, ви можете спитати у моїх айтішників, я дійсно буду за вас рвати. Кіра, до речі, запитання. Да? У нас багато політиків, депутатів спалилися на годинниках. Да? Ось скільки вартує твій годинник? $69 Fitbit. І я потім ще замовляла цей браслетик 69,95. Окей. Це ти в Україні замовляла, чи це за кордоном? В Україні. В Україні. Так. Окей. Зараз ти суперпублічна людина, зрозуміло. І публічна людина – це означає не лише люди, які прихильники, які голосують за вас. 800 тисяч проголосувало за голос минулого разу людей, 800 тисяч людей. Я маю на увазі негативні коментарі. Як ти ставишся до такого відкритого, там, не знаю, откровенного наїзду? Ну, я знала, на що я йшла.
Ну і плюс дуже важко бути головою компанії в 1000 людей, щоб тебе там прям всі дуже Всі сильно любили, або на ринку, щоб тебе всі любили. Тому, звичайно, я розумію, що є завжди критика, і дуже часто вона не конструктивна, вона просто люди, які там відчувають мене винною в якихось проблемах, які вони бачать, вони це виливають Так назовні. ти ж не встиг. Нічого. Заодно. За одне. Я деколи, звичайно, деколи я думаю, ну все, я буду засмучуватися, але потім я згадую одні з тих моментів, чому саме я прийшла і що я роблю, і тоді мені стає трошки легше. Ну, звичайно, зачіпає деколи. Ну, таке буває, особливо, коли це про персональні якісь речі. Особливо, коли це не конструктивне. Коли це просто мочать, просто тому що... Тому що кажеш правду, наприклад. От і все. Тому що кажеш правду, тому що жінка, тому що молода, тому що Славко, тому що, не знаю, що завгодно інше. Цікаво, що жінка. Мені здається, от в цьому контексті, і знову ж таки, ми вже згадували, що ти дуже така, ну скажімо, відстоюєш права і от наших прекрасних жінок. Я пам'ятаю, особисто, що у нас Юлія Тимошенко була такою, яка от якби робила собі імідж багато на тому, що от я дівчинка. Да? Тобто ти в цьому полі граєш також? Або це свідомо, не свідомо? Ні, я не граю в полі того, що я дівчинка. Ну, по-перше, це поле зайнято. І Юлія Володимирівна викликає в мене багато поваги. Ну, тому що, по суті, ми всі – це образи і рольові моделі. І чим більше рольових моделей жінок у нас є в політиці, тим більше шансів, що більше дівчат, більше жінок зрозуміють, що вони також можуть цього досягти. Це прям дуже важливо. І не тільки коли ти голова компанії, а коли ти політикиня, вчителька, успішна бізнесвумен. Показувати – це те, що ти є приклад. І останнє запитання, що стосується цього навчання в Стенфорді. Так? Так. Це програма лідерства для жінок. Так. Я також розумію, що по аналогії з Аспеною, то там, мабуть, не так легко було з усього світу вступити. Там 60 жінок, найбільш також успішних, помітних і так далі. В зв'язку з чим це? Ну, я дуже хотіла колись подивитися, як це вчитися в Стенфорді. І я шукала якусь коротку достатньо програму, тому що це було під час моєї роботи. Ну, я можу зразу, забігаючи наперед, сказати, що так, мене з кожної пари мене дьоргали, і там щось відбувалося, і небо падало на землю, і все було дуже погано, і всі казали, ну чому ти поїхала, повертайся і так далі. Але це було дуже корисно, це був тиждень. Я була з 60 жінок, я дуже щаслива, що мене обрали. Я познайомилася з багатьма і багато чого вивчила. Це була така інтенсивна програма, яка тебе, знаєш, вчить всього. Вирішувати проблеми, бути лідеркою, публічним виступам, готувати себе до вирішення складних питань. Ну, а найголовніше, вона тебе вчить, що ті проблеми, з якими ти стикаєшся, вони взагалі не про тебе, це з такими проблемами стикаються жінки у всьому світі. Клас. Це було дуже, дуже приємно чути, тому що кожного разу, коли ти стикаєшся з чимось, знаєш, з такими складнощами, ти думаєш, от це, напевно, про мене, це через мене, це я якась не така. А коли там жінка, бізнесвумен з Південної Африки говорить тобі, в мене те саме. Мене перебивають кожного разу, коли я говорю, і мені кажуть, що вони точно знають, як я заробила на цю велику гарну машину. То ти думаєш, ну, слава Богу. Ну, точно, да. У нас же є така особливість, ми все на свій рахунок. Да, Звичайно. Якщо здійсниться твоя мрія і більше жінок буде всюди, от, у державному управлінні, в поліції і далі, які якості додадуться, ти вважаєш? Тобто, чого не вистачає чоловікам, що зможуть дати жінки? Дивись, в політиці це трошки не про якості, це просто про те, яких людей хто відстоює. У нас зараз в Україні, ну дай Боже, 50/50 приблизно. Але в парламенті, в цей парламент тут дуже багато жінок, це 20%, раніше там було 6%, але в парламенті 80% чоловіків. І у нас дуже часто доводиться на зустрічах, на комітетах відстоювати, не знаю, там, а що будуть робити під час цього закону молоді матері? А що будуть робити жінки, які у декретній відпустці? Оце важливо, в цьому смисл політики, що робити щось для загального блага. Оскільки ми всі працюємо дуже швидко, в цьому загальному благі дуже часто забуваються конкретні групи людей. Тому важливо, щоб у парламенті, який представляє всіх людей нашої країни, де кожна область там обирає свого представника, були жінки, які можуть представляти пропорційність. Да? Так.
наступне питання, яке мене особисто турбує. Amazon, коли придбав, почався політика diverse, що треба будувати команди з різних людей. Неправильно порівнювати мою компанію, там 70 людей і компанію 1000 людей, так Моська і Слон. Але я пробував, тобто, якщо там люди 25 років і 45 років міксувати, ну там чоловіки і жінки, зрозуміло, тут як немає проблем і так далі. В мене не вийшло, от не виходить, знаходить спільну мову, і це на продуктивність ніяк не впливає. В Рінгу вдавалося? І як? Вдавалося не завжди. Я можу сказати, що це дуже ще залежить від людини, дуже залежить від того, як приймається рішення в команді і в компанії взагалі, і те, яким чином внутрішні чвари можуть на ці рішення впливати. Тому що ми розуміємо, що різні люди, ну тобто у них не просто різні інтереси, у них ще є один до одного prejudices. Ну тобто упередження, так. Тобто, що ага, молодий, що ти там знаєш, ага, за 45 років, значить, ти понятно вже, що ти там, зараз тобі покажу. Оце смартфон! Смартфон! Включи його! Ну, в такому дусі. Ну, це важко. Я ніколи не казала, що це легко, але це нам дуже допомагало, особливо в креативних командах. Це прям супермас в продуктових командах, де product managers, для того, щоб вони були зовсім різні. Тому що, ти знаєш, одне з найбільших відкриттів для нас в якийсь момент було, що ми робимо дзвінки не для хіпстерів, для яких ми робимо апку і прочі, що ми робимо дзвінки для таких, як моя мама, які кажуть там, кнопочка хорошая, но очень маленькая. Я їй потім кажу, ти зірочкою користуєшся? А вона каже, ні, а що тут була зірочка? Я кажу, так, ми ж там рік розробляли, щоб там було лайк, там шер, ці відео. Ні. Ну, тобто в такому дусі. Це важливо в ті моменти, коли тобі треба зібрати велику кількість інформації. Коли її треба виконувати, то тут... Окей. Тобто все ж таки треба розділяти. Розділяти, так. І якщо все ж таки вдається на етапі збору інформації об'єднати необ'єднуваних на перший погляд людей, то ти бачиш додану ефективність. Додана вартість вона завжди є. Ти знаєш, я ще більше переконалася в цьому в політиці. Що мене бісить в політиці дуже сильно, що в тебе велика кількість стейкхолдерів, і треба всіх вислухати, тому що у всіх є своє мнення. Спочатку це мене просто виносило, зараз теж трохи виносить, але питання держави – це завжди питання, що це має бути для всіх, не тільки для якоїсь конкретної частини людей. Так само з продуктом він повинен бути, ти ж хочеш, щоб він був там мільярдним, тому він має бути для всіх, і тому важливо збирати інформацію от з великої кількості людей. І тих, хто їх буде користуватися, і тих, у кого є цінна думка про дизайн і так далі. Знову про політику. Знаєш, яка найбільша трагедія зараз нас як покоління і нас як країни – це от така ідея, що є прості рішення. І так само в бізнесі це також буде дуже неефективно, якщо ти будеш вважати, що є прості рішення. Ти пішов на конференцію, тобі там сказали diversity, вперед, не знаю там що, делегуй, працюй і так далі. Прості рішення. Зарплата вчителям $4000. Просто. Прості рішення. Головне, перестать стріляти. Прості рішення. Кінець епохи бідності. Ні, так не буває. Ні в бізнесі, ніде не буває. Це таке бажання виграти в лотерею, прокинутися, мінус 8 кілограмів. Цього просто не буває. Подкололо. Але ж як людям пояснити, як вони будуть голосувати? Тому що мені таке враження, що їм не пояснювали. І тому я кажу, що це трагедія. Що ти бачиш, що прості рішення не працює, але в тебе в житті все одно в серці сидить така ідея, що, по-перше, ти можеш прийти, проголосувати і забути про політику назавжди. Так не буде, на жаль. Немає жодної країни, в якій так працює, крім тоталітарних, і то там ти про це скажеш, на жаль, вже десь там в в'язниці. По-друге, що хтось, кому ти делегуєш там якесь виконання, що він зможе дуже швидко і дуже легко все зробити. Ні, такого не буде. А особливо в таких умовах, в яких зараз ми знаходимося, дуже важких. Тепер зробимо бліц. Дивись, перше запитання кажуть, що у кожній людині, попри те, що є багато вчителів, але є один, який прям там наполовину, на 60% створює людину такою, якою вона є. Який твій один вчитель? Мамин другий чоловік. Окей. Мій другий тато. Він американський вчитель, і він вчив мене різним речам, таким цінностним речам. Він автор фрази, що «You're not tired», тому що ти ж не вагони розгружала. Він ще третій, хто вчив мене не жаліти себе, а працювати завжди так, щоб за це можна було пишатися. У нас було два слова T-word і D-word. D-word – це був divorce, це про те, що комітмент, якщо ти його робиш, то вперед. Пообіцяв, виконуй. Так. Чудово. Як управляти людьми? Показувати, що ти береш на себе відповідальність
і чітко проговорювати, яку відповідальність ти віддаєш. Лідер – це хто? Одним-два словом для тебе. Той, хто бере відповідальність. Хто твої кумири в політиці? Чому ти думаєш, що тобі вдасться? На кого ти орієнтуєшся? В міжнародній політиці це Джастін Трюдо, він супермолодець. І це, напевно, Ангела Меркель просто в тому, як жорстко вона приймає рішення і як добре вона говорить до людей. Але я впевнена, що у нас є своя історія, так само як Зеленський, це історія, яку поки що ніхто не повторив в світі. Я впевнена, що ми можемо зробити ще такі історії. Це буде щось нове, щось не схоже ні на що. Я дуже дякую за чудове інтерв'ю. Я думаю, що для всіх глядачів, які були з нами, прояснилися багато моментів і бізнесу, і політики і так далі. Ми підтримуємо, Кіра, тебе, вважаємо тобі наснаги і так далі. Дякую. Що я хочу сказати, у тебе дуже щільний графік, це вже зрозуміло. Він фактично 24/7, часто сама любиш повторювати, 24/7, 24/7. Що мають наші глядачі написати в коментах, що, можливо, б тебе зацікавило, і ти б виділила 45 хвилин на бізнес-ланч? Отаке запитання. Ну, це має бути максимально чіткий запит, що вже людина зробила, що вона хоче зробити, і яке запитання в неї є, чим я можу допомогти. Тоді я буду дуже зацікавлена зустрітися і допомогти цій людині. Клас. В якийсь момент в моєму житті мені допомогли, тому я повинна повернути цей борг. Клас. Пишіть коменти, ми найбільш цікаві направимо до Кіри. І якщо вам пощастить, якщо дійсно ви зацікавите Кіру, то у вас буде дуже чудово, я вважаю, і такий інсайт, можливо, на все життя. Дякую. Дякую.